У Чорному морі підірвався «Балкар», пише Reuters. Торгове судно, що перевозило зерно, було легко пошкоджено біля узбережжя України. Воно, ймовірно, потрапило на плавучу морську міну. Джерела повідомили виданню, що «Балкар Джорджія С» під прапором Ліберії, завантажений пшеницею, прямував із порту Південний, коли зазнав пошкоджень. У Reuters пишуть, ймовірно, судно вразила плавуча морська міна. Згідно з даними компанії Marine Traffic, яка займається відстеженням суден і морською аналітикою, в п'ятницю судно прямувало до румунського порту Констанца.